дякую. Нам порвали ікону, ми хотіли там ікону Путіна показати, що тут люди поклоняються цьому. У них же Ніколай II канонізований святий цих людей, царь Російської імперії, також Путін. І вони якось на цю ікону Путіна нервово реагували дуже. Вони її порвали ще. Покажіть, Іра, покажіть, будь ласка, ікону. Ми хотіли ці ікони розмістити тут на паркані, ну, щоб люди бачили. Ми тримали їх в руках.